Підготовка до сесії обласної ради триває. На засіданнях постійних комісій народні обранці оглянули більше десятка питань, серед яких і затвердження бюджету на 2024 рік. А ще обговорили місцеву охорону здоров'я, соціальну політику та розвиток гірських територій. Більше знає наша Вікторія Резун. Спершу народні обранці обговорювали зміни до програми шефської допомоги Збройним силам України, а також бюджет на наступний рік. Документ, підготовлений обласною державною адміністрацією, вноситься на розгляд комісії, а відповідно комісії розглядають і вносять уже на розгляд депутатського корпусу під час проведення чергової сесії обласної ради. Це основне питання. Також ми сьогодні будемо розглядати те, що обласна рада буде делегувати своїх представників, патрульну поліцію, в комісію, яка буде займатися атестацією новоприйнятих на роботу в патрульну поліцію. Опісля перейшли до розподілу коштів для усунення наслідків негод у гірських населених пунктах. Це Косівський район, Верховинський, Коломийський частково. Я думаю, що це необхідні заходи, але, на жаль, коштів для того, щоб в повному обсязі ліквідувати наслідки, бракує. Це переважно роботи в руслах рік гірських. Бере укріплення. Більше мільйона гривень народні обранці планують спрямувати на підтримку проєкту «Власний дім». Програма «Власний дім» передбачає капітальний ремонт і будівництво власного дому на селі. Програма діє з 20-го року, по-моєму, 2020 року. Ну, така програма є. Розглядається питання допомоги аграріям в сумі 2 мільйонів. Крім того, по департаменту агропромислового розвитку 1 600 000, по-моєму, на підтримку закладів освіти. Вирішували питання щодо списання майна. У наступному році клінічно-онкологічний центр отримує нове обладнання. То щось треба зробити зі старим. В лінійний прискочок, який приїде нам дуже в дороговартісний, ми про це зверталися і просили Кабінет міністрів про це надзвичайно дороге вартісне обладнання. І там, де він буде розміщений, є старе обладнання, яке треба списати, щоб можна було нове поставити. Лінійний прискочок – це обладнання, дороговартісне обладнання десятки мільйонів, яке дозволяє лікувати прицільну пухлину, якщо виявляти пухлину, і лікувати цю пухлину прицільно, а не промінювати весь організм чи велику ділянку тіла. Бюджет на наступний рік не такий, як очікувалось, кажуть посадовці. Тому фінансування окремих програм може зменшитись. На жаль, наприклад, у нас, напевно, що значно скоротиться програма утримання доріг. Тобто про це вже наш голова заявляв і так далі. Тобто нам треба буде реагувати, щоб може прийти до того, що нам не буде чим, грубо кажучи, розчищати дороги, посипати дороги під час ожеледи. А у нас гірський район, і це також важливо. Можливо, не будуть профінансовані якісь програми по спорту, культурі там чи інших речах. Ну, також треба розуміти, що це військовий час. Програми, які стосуються забезпечення військових та ВПО, в пріоритеті. Тому їх фінансуватимуть як належить, запевняють посадовці.